Україна не тільки продовжує боротися з ворогом у прифронтових областях, але й поступово працює над відновленням регіонів. Це стосується не лише пошкодженої інфраструктури, але й природи, яка також значно постраждала внаслідок бойових дій. Лісівники Житомирщини кажуть, не зупиняються ні на день. І на сьогодні вже виконали половину від плану. Завдання осені – 1228 гектарів. Сьогодні вже висаджено 1500, тобто 50%. Із запланованих 18 мільйонів сіянців висаджено 9 мільйонів. Це, по суті, 50% із планових показників осені. Всі ми чудово знаємо, що ліс висаджується і весною, і осінню. Весною у нас було висаджено 25 мільйонів, на осінь заплановано висадити 18 мільйонів. Допомогти лісівникам в рамках програми президента «Зелена країна» вирішили і народні депутати України. Озброївшись спеціальними пристроями та під керівництвом спеціалістів, парламентарі висадили саджанці на ділянці площею понад пів гектара. Впевнені, відновлення екосистеми – також важливий етап відбудови України. На кожне зруйноване і спалене російськими окупантами дерево ми висадимо 100 нових. І Україна знову буде зелена, знову буде квітнути. На кожне заміноване поле ми засіємо 10 полів в іншому місці. Ніхто нас не зупинить, будемо продовжувати боротися, годувати весь світ, давати кисень Європі і собі, як ми це робимо. І, звичайно, разом перемагати. 2 роки тому під час масштабних лісових пожеж ця ділянка значно постраждала. Але через 50 років тут знову будуть височити сосни звичайні та дуби. До створення українського лісу долучились і представники Естонії, яка опікується відновленням Житомирської області. Запевнюють, оскільки їхня країна на 50% складається саме з лісів, як ніхто розуміють їхню роль. It's very important to plant the trees, because we know it's needed in the forestry. Висаджувати дерева – це дуже важливо. Ми розуміємо, що є деревообробна галузь, і як би не було, ви маєте повернути назад ті дерева, які були використані для індустрії. Окрім того, зараз чудовий сезон, щоб бути на дворі, висаджувати дерева. Загалом за час дії програми президента «Зелена країна» на Житомирщині вже висадили 35 мільйонів дерев. Народні депутати переконують, це ще один показник того, що життя переможе. Адже ліси – це наші легені. І війна нас не зупинить. Найбільше, чого сьогодні ворог хоче і чого він добивається, щоб ми зламалися, щоб ми склали руки і щоб ми пали. Цього не буде. Ми показуємо, що життя триває, ми показуємо, що незважаючи на всі труднощі, завдяки нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які щодня віддають своє життя, які боронять, ми сьогодні продовжуємо нашу країну розвивати, розбудовувати. І цей ліс – це символ того, що ми переможемо і всі ті десятки тисяч гектарів, які випалив і зруйнував ворог, ми обов'язково відновимо. Окрім того, народні депутати України відвідали нещодавно відкритий перший в області селекційний лісонасіневий центр. Оглянувши підприємство та познайомившись з його роботою, парламентарі нагородили подяками та іменними годинниками Верховної Ради кращих працівників лісового господарства. Страшні пожежі 2020 року показали необхідність реформування галузі. Лише за 2 роки по тому вона значно змінилась. У лісівників з'явився зв'язок, з'явилися ранці, з'явився інвентар, протипожежні костюми. Це того, чого не було 2020 році, коли наші лісівники, наші пожежники виїжджали, вибачте, в спортивних костюмах, в шльопанцях, на машинах без води, які не працювали, і намагалися гасити ліс. І тоді горіло 50 тисяч гектарів, з них 24 згоріло повністю. Тому сьогодні є вся інфраструктура, сьогодні є транспорт, зв'язок, інвентар, є лісництво, є нормальні умови для роботи. Наразі в області є 88 пожежних автомобілів, 2 з яких подарувала Естонія. Також є 965 спеціальних водойм. Заробітна плата лісівників за 2 роки зросла вдвічі, а 365 працівників боронять країну у лавах Збройних сил України.